особиста, може бути не тільки особиста. Ровно 28 років, 29 лютого, моя група, якою керував, група спеціального призначення, вела бій, жахливий, серйозний бій, від твої я був неодноразово поранений. До речі, три кулі, якщо б вихилилися в будь-який бік на 1 сантиметр, або кут вистрілу, пострілу був на 1 градус трошки змінений, то, вибачте, я би тут з вами не розмовляв. Так про що я кажу? Хлопці дзвонили мені, хлопці дуже багато із Росії, в Москві, інших регіонів Росії, з Білорусі, ну відповідно з України, з Рівненщини, Вінниччини. І питають мене: командир, чого ти не приїхав? Бо наша група збиралася. Я кажу: ви не знаєте ситуації, і всі і з Росії, і з Білорусі, і всі трошки вже не таким бодрим тоном повідомляли, знаємо. Тобто ситуація і в Росії теж саме виправляється, люди знають те, що їм пропаганда розказувала одно, люди знають на сьогоднішній день, дізнаються більше правди. І всі хлопці, всі як один, які пройшли дійсно бойову школу, бойову, серйозну бойову роботу в Афганістані, вони в першу чергу всі бажали мира. Відповідно, сьогодні перший день весни, може бути, образується, і, може бути, вже будуть більше думати про кохання, про любов, про мир, ніж про війну, наші опоненти. І бажаю також всім нам скорішої перемоги і мирного неба.